Рекордна кількість українців померли вчора через ковід. 734 втрати за добу. Це на понад сотню більше за попередній рекорд. А виявили коронавірус учора у 19 тисяч людей. Найбільше на Дніпропетровщині, Одещині та Запоріжжі. Майже 70% ліжок у ковідних лікарнях уже зайняті. Критична ситуація на Донеччині. Там завантажені шпиталі перевищують 90%. Не набагато краще у Запорізькій області. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, Україна почала купувати медичний кисень у Польщі, аби забезпечити західні регіони. І ще 5 областей увійдуть до червоної зони найближчими днями. Це Львівщина, Житомирщина, Луганщина, Чернігівщина та Хмельниччина. Про це попередив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Сьогодні з червоних регіонів Україні стало вже 8. Додалися Миколаївщина та Рівненщина. Як там зустріли посилення карантину, покажуть наші кореспонденти. У перший червоний день до центрів масової вакцинації Рівного люди шикуються в чергу ще у досвіта за 2 години до відкриття. Медики кажуть, якби всі були такими свідомими раніше, то, можливо, не довелося б запроваджувати суворого карантину. Ситуація під контролем, але вона от на грані фола. Якщо ще чуть-чуть, ми просто не витримаємо. Я агресивно настроєний проти тих людей, які не щепляться. Щепляться не тільки від ковіду, а щепляться від смерті. Ви розумієте? Смерті. Рівень імунізації населення в області чи не найважчий по країні – лише 15%. Через таке зволікання медики тепер працюють на межі. У 5 громадах регіону зайняті зо 90% ліжок із киснем. Більшість реанімацій заповнені вщерть. І лише тепер, коли область почервоніла, її жителі кинулися до пунктів вакцинування. Мені хочеться запитати цих людей, що ви робили раніше? Ціле літо в нас не було людей. Для мене це дуже дивно. Від сьогодні на Рівненщині, як і в інших червоних зонах, до всіх закладів пускатимуть лише із сертифікатами або з негативними ПЛР-тестами. Тож, аби уникнути цих обмежень і вільно ходити на роботу, жителі Рівного почали масово щеплюватися. Чому до останнього? Це останнє. Це не останнє? Так вийшло. Я постійно відряджені. Я не можу там прийти десь в іншому там місці, бо там, де я працюю, там немає такого. Набрався сміливості і думаю, що треба вакцинуватися. Від сьогодні за дотриманням карантину у Рівненській області пильно стежитимуть правоохоронці. На порушників складатимуть протоколи та штрафуватимуть. На Миколаївщині, яка від сьогодні теж червона, у перший день суворих обмежень дотримуються їх не всі. Торгівці на промисловому ринку в Миколаєві без масок. Проте певнять, що кожен вакцинований. Вони ходили, предупредили, щоб справки були, щоб ви привіті. Так, це перше. Ну, 2 тижні. Це неділю мені ще треба подождати. У громадському транспорті водії пильнують за кількістю пасажирів. Перевозять лише на сидячих місцях. Через це часто виникають суперечки. І ругаються, і проклинають. Все, що угодно. Нас пасажири за людей не вважають. Заставляємо одягати маски по сидячим місцям, щоб їздили. У пунктах щеплення зранку аншлаг. Черги розтягнулися на вулицю, у коридорах не проштовхнутися. Люди кажуть, їм потрібні сертифікати, щоб не втратити роботи. Я прийшла на 7 годин, я вже була 7 або 8 по счету. А вакцинація починається з 9 годин. Люди йдуть, йдуть. Раніше в нас за день було близько 300 щеплень. На сьогодні 900 щеплень за день. Хотілося б, щоб ми це виконали ще в липні, серпні, вересні, без черг. Але навантаження складне, але ми стараємося з ним справитися. У перші дні суворих обмежень правоохоронці поки що не каратимуть порушників, щоб усі звикли до нових вимог. Але вже із другої половини тижня обіцяють штрафувати. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Олена Гарячева та Даніїл Сліж. Програма «Вікна» СТБ.